Вони ще зовсім юні, проте на сцені впевнено почуваються, вправно виконують всі рухи. Для Захара і Олександри це вже не перші змагання, проте зізнаються, ще не перебороли свій страх перед виступом. До цих змагань готувалися старанно та довго. Нас штанець називається манш. Ми готувалися до нього рік, десь рік. У вас все вдалося? Так. Справились на відміну? Так. А це Дмитро та Тіна. Нині на сцені вони виконують незвичайно красивий, граціозний і елегантний віденський вальс. Віденський вальс – це коли по колу танцюють, і там ще буде деякі невеличкі, я не знаю, правильно сказати. Мініатюри, можливо, чи що? Ну, якось так. І ми готувалися до цього танцю вже десь місяців 4. Так багато? А чому вибрали вальс? Не важко? Ні, тому що цей вальс нам дуже подобається, і він, ну, якось насищений, кравка. Загалом у конкурсі взяли участь кілька десятків дітей віком до 11 років. Крім танців, на сцені учасники демонстрували вокальні здібності, читали гуморески та грали на різноманітних музичних інструментах. Але основна мета заходу – це дати можливість дітям реалізувати свої таланти. Наша одна із основних місій – це залучати дітей до активних рухів, до активного життя, щоб вони показували себе і щоб люди бачили, що у нас є талановиті діти. Бо є дуже багато дітей, які не можуть себе показати, бо не знають де або не знають як. То от ми робимо такі проєкти, щоб діти могли себе розкрити, показати і підняти свій рівень. Наполеглива праця дає свій результат, тому юним талантам слід і надалі рухатися у тому ж руслі, декому займатися танцями, а комусь розвивати свої вокальні здібності, переконаний В'ячеслав Кардаш. Конкурс дуже цікавий і в загальному діти справилися з своїми поставленими завданнями. Деякі номери дуже хороші, а над деякими ще потрібно працювати, але в загальному атмосфера і картина дуже прекрасна. Є такий вираз – сценічна культура. І дійсно, ми побачили, що є над чим працювати. Потрібно правильно користуватись мікрофоном, потрібно слухати музику, ритміку цього всього. Організатори зазначають, після конкурсу кращі учасники матимуть змогу і надалі демонструвати свої здібності на різноманітних заходах, які вже будуть відбуватися у літній період. Любов Данчо, Роман Шикунець, випуск новин.